В Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. На засідання винесли ряд питань. У залі зареєструвалося 33 депутати. Сесія повноважна. На початку засідання до мікрофону вийшла представниця членів сімей загиблих на Сході. Мій загинув до серпня 2014 року. Від нас поступило звернення, що цей проект 493, я дуже вас прошу всіх підтримати, тому що я вважаю, що ми всі робимо одну справу. У 2014 році наші чоловіки загинули, віддали своє життя за Україну, а тепер я прошу від вас підтримки, тому що ми виховуємо всі дітей. Діти є усі, діти ростуть, і тому я буду вдячна, якщо цей проект буде затверджений. Серед питань, які депутати планують розглянути – бюджетні, соціальні, інфраструктурні та інше. Проте черга дійшла не до всіх. Обранці оголосили перерву. На сесію міської ради було винесено низку питань, які стосуються містобудівної документації, стосуються розподілу бюджетних видатків. Одним із головних питань було передача, згідно з чинним законодавством, будівель районної лікарні, які райрада має, згідно з законодавством, передати громаді, на території яких вони знаходяться. Фракція «Рідне Закарпаття» одноголосно підтримала це рішення. І було оголошено перерву в сесії Ужгородської міської ради у зв'язку з тим, що на сесії обласної ради зараз розглядається питання про об'єднання 15 медичних закладів, які є у підпорядкуванні обласної ради, в один єдиний медичний заклад. Фракція в обласній раді Рідного Закарпаття виступила категорично проти. І наші колеги з сесійної зали зараз ідуть підтримати наших колег, після чого продовжиться сесія Ужгородської міської ради, і ми розглянемо ті соціальні і бюджетні питання, які лишилися на порядку денному чергової сесії Ужгородської міської ради. Також депутати на засіданні обговорили і інші питання, які стосуються життєдіяльності міста. Будемо затверджувати положення про департамент міської інфраструктури, йде серйозна реорганізація в міській раді, управління капітального будівництва, муніципальна поліція і департамент міського господарства об'єднуються в один єдиний серйозний відділ. Наша фракція одноголосно буде підтримувати проект рішення про затвердження цього положення.